серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Отже, тепер на іспанців чекає у півфіналі протистояння із національною збірною Францією, яка просто встановила унікальніше досягнення. Про що йдеться? Не забивши з гри жодного голу, потрапила до півфіналу змагань, до четвірки найкращих національних збірних на цьому Євро. Нагадаю, що французи не змогли забити кошті голкіперу португальського Порту, який захищає також кольори збірної Португалії, і переграли лише Португалію. Гальців в серії після матчів пенальті. І навіть на після матчі прес-конференції Дідье Дешаму поставили напряму запитання журналісти. А ви не бачите в тому проблеми, що з гри оця от збірна суперзіркова з великою кількістю нападників, яких із лави запасних також. На лаві запасних знаходяться зірки, які не потрапляють до складу, бо у вас є і Мбапе, і Грізман. І ви не можете забити з гри жодного м'яча. Це трапляється або з пенальті, або автоголи. І досить дивна справді ситуація. Дешам на це парирував тим, що так, що Мбапе і Грізман не демонструють свого найкращого футболу, такого, як в клубах, за національну збірну на цьому Євро. І досить дивна ситуація. Португальці в багатьох компонентах були кращими за французів, але не змогли пробити Меньяна. І нагадаю, що якщо заглянути на показники XG, то в Франції він не дотягує до одного навіть, уявіть собі, а в Португалії практично два. 1,68, 1,8 за показниками різних статистичних порталів. І португальці мали шанс пробитися далі. Попри складну гру зі Словенією, нагадаю, що також завершився матч після матчами, серію після матчевих пенальті, і в якій просто феєрив Кошта, відбивши три удари, але от вийшов проти на серію після матчевих пенальті проти французів і побачили, що це не такий магічний голкіпер, бо він просто вгадує кути, не читає, куди пробуває футболіст. Так, краще просто підготувалися футболісти збірної Франції до цієї серії пенальті, а з португальцями це зіграло жар, що Кошта всі удари потягнув, і було помітно, що вони не проти дотягнути до серії пенальті, хоча також було помітно, що вони мають потенціал, аби десь затиснути збірну Франції. Був момент, де десь з 15-ї хвилини, і в другому таймі це продовжувалося. Збірна Португалії набагато краще якось виглядала, цілісніше, цікавіші атаки були, тобто не було таких моментів, як забігань від пас Канцело і забігання в штрафний за спини Бруно Фернандеша, і не було таких моментів, що просто впритул розстрілюють Меньяна, і потім там вже Роналдо намагався п'ятою добити з гострого кута, я не знаю, можливо, там цей удар XG порахували дуже серйозно, тому що, в принципі, я би не сказав, що між командами в гостроті загалом по 120 хвилинах була велика різниця. Португалія десь була краще, десь було помітно, що це може бути команда, яку, якщо не стримувати, якщо дати їй ризикнути, вона по грі переграє збірну Франції, але дуже боявся Мартінес саме того, що пропустить десь на контратації, і ви вирішив зіграти в такий футбол фінального судного дня, і це теж завадило, це відняло дуже багато гостроти в збірній Португалії. Плюс до того, перше за часи своїх виступів на чемпіонатах світу і Європи Кріштіану Роналду не забив жодного гола на великому турнірі. В нього XG десь доходив взагалі до 4, тобто дуже погана була реалізація, з самого початку не пішло. Але загалом Португалія це не тільки там звалювати не на Кріштіану Роналду, вона з 2012 року вела в рахунку в усіх матчах на великих турнірах 266 хвилин. Тобто в середньому 13 хвилин на гру. Це порівняли одразу ж в Англії з однією з найгірших команд АПЛ минулого сезону Лутоном, то навіть Лутон в цьому сезоні 14 хвилин в середньому вів в рахунку за гру. І це велика проблема, що десь на фінальних турнірах Португалія не демонструє тої гри, тої розкішної феєричної атакувальної гри, яка і притаманна в кваліфікаційних турнірах, яка притаманна там загалом за духом в цій країні. І десь не всіх сильні якості використовує той ж Роберто Мартінес, тому що можна було, в принципі, в цьому матчі вже дати відпочити Кріштіану Роналду. Тобто на The Athletic вийшла стаття під заголовком про те, що це не є картина,
катастрофою, якщо ти садиш на лаву запасних Кріштіану Роналду. Але Мартінес про це забув і гірко поплатився. І насправді не було б ніякої проблеми, тому що він би міг вийти в додатковий час, він би міг бути додатково заведеним, додатково злим, і можливо, більше сил би мав і на якісь там ривки, на підбирання, на добивання. І, можливо, цієї додаткової свіжості навіть вистачило б. Тому що є Діогу Жото, є дуже хороші такі крики, там Консісао, той ж, який вийшов, теж додав гостроти. Є загалом в збірній Португалії дуже хороший такий набір гравців, тому що от, якщо ми дивимося на Францію, то в цій збірній в поганій формі всі форварди, які проводили до великих успіхів, до перемоги на чемпіонаті світу в 2018 році. Жіру, ну, не дуже, він виходить, щось нема хімії, хімія просто відсутня. А Бапе, він сам визнає, що він не в найкращій своїй фізичній формі. Тобто в нього ці от переступи, намагання пробити, і постійно це в блок. Або це дуже високо. І насправді Бапе проводить дуже поганий турнір. До цього ми додаємо, що він на Євро взагалі ще, здається, не забивав жодного гола. І це все триває не один чемпіонат. І, відповідно, це теж позначається на тому, що Дешам ніяк не може виграти чемпіонат Європи зі складом, насправді, дуже хороших футболістів. І далі ми проходимося по списку. Маркус Тюрам, він, ну, в Інтері він краще набагато враження справляє, ніж в збірній Франції. Коли Муані, в нього великі проблеми з реалізацією. Тобто він створив собі, він в якийсь момент теж переламав хід зустрічі, коли здавалося, що Португалія буде домінувати, і, можливо, буде більш ризиковано йти вперед і шукати цей свій забитий гол. Він просто один в один почав знищувати Нуну Мендеша, і там вже 41-річний дід Пепе на куражі, на драйві, на заведеності, на цій божевільній агресії, яку під старість футбольну в нього вже конвертувалася вона в конструктив, тобто це не вламання ніг, а в ламання м'яча, просто вигризання з під ніг суперників, які вже готові заноситись на удари і пробувати, забувати з кількох метрів розстрілювати, і лише десь там Пепе страхував раз за разом. Але теж реалізація Коломоні викликає питання. Найкращим футболістом матчу для мене взагалі загадково, з яких причин став за версією УЄФА Дембеле. Тобто, окей, Дембеле вийшов непогано, ніби почав теж один в один проходити. Але все те саме ми бачили від Коломуані, від Леау. Тобто вони проходили один в один, вони знищили своїх опонентів, вони прострілювали, вони дуже гостро били, трошки їм заважало. Але такий самий рівень ефективності і перформансу був в Дембеле. Чому саме його зробили MVP, а не, скажімо, Меняна, того ж, який і в притул тягнув ці м'ячі, і в на останніх хвилинах вже додаткового часу потягнув удар Нуну Мендеша, дуже такий підступний, просіла опорна зона знову ж, і це так трошки нагадувало моменти з матчу збірної Німеччини і Іспанії, тому що коли там Ольмо забив, в кутик йшов Вірцу, трошечки не пощастило, і м'яч пішов повз, а в Мендеша просто пішов в кут, але недостатньо сильно, і дав він воротарю себе проявити. Ну, але теж не можемо ми говорити про те, що однозначно там Португалія десь домінувала французів, тому що в кошти загалом сейвів 5 було, в Меняна 3. Тобто це такі досить вражаючі сейви, можливо, більш такі потужні, але Кошта теж непогано так тягнув, і в принципі нормально команди обмінялися в другому таймі, особливо тими ударами на зустрічних курсах, просто на індивідуальних якостях. Один в один людина проходить, і все. І там не було якоїсь особливо командної гри. Ну, командна гра, можливо, командна взаємодія – це комбінація на лівому фланзі португальців, яка привела до моменту з ударом в притул розстрільним, і на правому Канцело Бруно Фернандеш. Окей, там були два таких моменти. Все решта – це команди просто на індивідуальному скілі намагалися це щось вирішити в атаці. І коли ми теж там десь критикували і там Сергія Риброва за те, що він там не дає якихось алгоритмів для позиційної гри в футбол, для атакувальних якихось моделей, то в принципі і в збірній Португалії, і в збірній Франції, ну, принаймні на рівні такого спротиву суперника дуже достойного, ці ж проблеми так само оголюються, і це проблема того, що в принципі от клубний футбол, він дуже відточений до якогось автоматизму, люди
собою там по 60-70 матчів за сезон проводять. Тут люди збираються, начебто вони і грають там не один цикл вже і навіть не один великий турнір, але все одно не вистачає. Плюс накладається до цього втома, що це вже такі турніри, де просто люди, як Андрій Несмачний колись говорив, мене цей футбол як сатана вижалка як лімон. Так зараз як лимон оцей витискають просто тих соків з цих футболістів топових, і теж не вистачає от саме тої свіжості, і це видно по Мбапе, по Грізману, який далеко не такий класний, який він був на попередніх всіх Євро, де він, в принципі, був головним бомбардиром, креативником, а тут його знімають на якійсь там 60-й хвилині, і це виглядає ледь не сенсаційно. І, до речі, ти от розповідаєш, що клубний футбол зовсім інакший, і там до автоматизму все просто відлагоджено в не так, як в національній збірній. І згадуються також слова Сергія Риборова, що він розповідав, що, можливо, цю команду, національну команду збірної України, яка готувалася і вийшла на Євро, і його провалила, бо сподівалися, що зіграємо в плей-офф, складніше тренувати. Чому? Бо колись в національній збірній було половина гравців з Донецького Шахтаря і інша половина з Київського Динамо, які між собою мають хімію, і ця хімія створилася через велику кількість разом проведених тренувань, а також матчів. А зараз в збірній, національній збірній України, яка поїхала на Євро, було гравців із представників із 15 різних клубів. Тому знайти оцей клей футбольний між ними досить складно. І таке саме трапилося і з іншими збірними. Хоча чомусь Де Ла Фуенте в Іспанії вдалося це зробити. З різних клубів, але вони всі грають справді в іспанський футбол. І виглядає, мені от збірна Іспанії нагадує ту команду, начебто вона прийшла з клубного футболу, це не національна збірна, і вони цілий сезон відіграли, і зараз приїхали там на якийсь на клубний чемпіонат світу, і далі між ними є синергія, взаєморозуміння. До речі, якщо повертатися до цього молодіжного футболу, в них там Родрі, скажімо, вигравав Євро U19 з Де Ла Фуенте, будучи в опорній зоні, там Меріно був, Ольмо, Руїс, тобто ці всі ключові футболісти. На Олімпіаді, коли вони дійшли на попередній Олімпіаді до фіналу, тільки в фіналі поступилися бразильцям, там Кукурелія взагалі був тим футболістом, який, я вважав, він зараз перейде в Челсі, от він буде розривати просто топ. І у Кукурелія тільки в Де Ла Фуенте він грає в такий футбол. Він купу м'ячів відбирає, він дуже якісно підключається, дуже якісно на себе відтягує, створює передумови для того, що там і Ніко Вільямс Фейрив, і інші вінгери, там це атакувальні футболісти, тобто він дуже грамотно діє, і він має просто дві легені гасати туди-сюди і відпрацьовувати в обороні, тобто це такий футболіст, який, ну, ідеальний, але він ідеальний тільки при Де Ла Фуенте, тобто це теж такий феномен, що все-таки тренер, який з тими футболістами працював на великих турнірах, вони проходили весь той шлях, чемпіонську ментальність виробляли в собі, хай буде на молодіжному рівні, але це теж дуже важливо, що все одно є ці напрацьовані зв'язки, все одно є цей досвід перемог, ну і плюс, якщо в тебе, в принципі, в центрі поля така людина, як Родрі, то це вже такий буст, що не вже аж трошки, можливо, нечесно, хоча він в цьому матчі перекривався Тоні Кросом з Реала. А ще до того ж, як тренер робить, і як він вміє, як він бачить в своїх футболістах те, якби вони краще виглядали, то, скажімо, Фабіан Руїс, який він в ПСЖ, і там теж іспанський тренер Луїс Енріке, але ну, не такий він якісний, не такий він ефективний, як при Де Ла Фуенте. Тобто це теж можливо, що людина бачила, як зростали ці футболісти з маличку, і тут десь можна згадувати за Петракова, що він теж багатьох футболістів виховував на молодіжному рівні, вони ставали чемпіоном світу U20, і потім він міг би стати там тренером молодіжки, і міг би далі національну команду, але у нас певна така гордість національна, ми хочемо дуже відповідати таким стандартам. От європейська якість, у нас завжди одяг там з України і одяг з Європи. І от, скажімо, в футболі у нас теж таке це проявляється, що ми не можемо грати другим номером, ми не можемо грати в такий спрощений футбол Петракова, хоча Де Ла Фуенте грає в цей футбол, він віддає м'яч спокійно, і мене дуже здивували коментатори, які розповідали, що це Іспанія, не Іспанія. Ну, ця Іспанія точно не Іспанія в зразка 2008 року, коли вони вигравали, 12-го, як вони домінували з м'ячем, але ця Іспанія якраз дуже Де Ла Фуентівська, дуже Іспанія, іспанська Іспанія, яка і в матчі з Хорватією була такою ж, і в інших поєдинках. Тобто вона не залежить від якогось одного сценарію, вона готова віддавати м'яч, якщо цій дає оцей простір, контратаки,
атаки, якісь вільне повітря. І насправді це дуже добре, що нема такої заточеності, тільки ми тримаємося на один футбол, на контроль м'яча, на мертвий контроль м'яча, по суті, як це в багатьох матчах. І в збірній Франції і Португалії також дуже відрізками просто віддавали м'яч. І намагалися саме на контратаках от спіймати суперника, і це також було дуже помітно, що ці ситуації один в один, вони виникали якраз на просторі, на тому, що була ізоляція, на тому, що десь хтось загравався, але ці контратаки, вони ще й змушували і тренерів, і гравців додатково починати ще більше боятися припуститись тої помилки, яка була фатальною була. Тому що в таких матчах один гол, ну він не один гол, він таке враження, що треба два голи відіграватися, тому що дуже важко забити цей один гол. Ми бачили, як, в принципі, мучилися Португалія і Іспанія. І тому оцей страх, він просто більшість топ-команд, та ж Англія, чому в мене нема претензій до того, як виглядає збірна Англії. Тому що стиль Гарета Саутгейта переймають португальці вже, переймають французи. Тобто це такий стиль, який здається комусь, що він буде приносити перемоги. Він, в принципі, збірні Італії десь так само... Як грали, пам'ятаємо, є проти кращої команди Іспанії на Євро, але вони перемогли їх, хай буде в серії пенальті, але саме такою солідністю позаду і від того, що головне – це не пропустити в плей-оффі. І є Іспанія, яка просто на цьому турнірі, як сам по собі, яка команда, яка намагається в свій футбол грати, ви всі там захищаєтеся, ви всі вбиваєте футбол, а ми будемо ту іскорку футболу все-таки привносити, давати. Ну і, до речі, щодо показника XG, до цих ще матчів з'явилася статистика, і ми з тобою переписувалися, що найкраще в фентезі було би брати захисників саме в Франції, Португалії, точно не Німеччини, бо Німеччина може пропустити, це не найсильніша ланка в цій збірній, і тому що вони дуже мало пропускають і, в принципі, не дозволяють біля своїх воріт створювати будь-які моменти. І я скористався нашою перепискою, до речі, одного з двох захисників збірної Франції поставив Тео Ернандеса, який міг забити у вчорашньому поєдинку, і також, як зрозуміло, не дозволив створити моменти, бо велику кількість моментів біля власних воріт, а також взяв Вільяма Саліба. І показники захисника Арсенала просто якісь вражаючі в матчі проти Португалії. 49 пасів, 48 успішних пасів із 49 здійснених, просто відсоток вражаючий, 98%, 2 блоки, 8 повернень м'яча, і при цьому ще в Саліба встиг створити один момент, якийсь просто феноменальний Євро проводить саме захисні редути збірної Франції. Так, насправді це перша в історії команда, яка не забила жодного гола з гри і свого жодного гола, вона просто в півфіналі. І ці два автоголи, це гол з пенальті, і це все, на що грала збірна Франції. Але завдяки тому, що позаду сухо, що позаду там не протікає, вони також жодного гола і не пропустили, тільки там пенальті матчі зі збірною Польщі, гол Роберта Лівандовські, але знову ж таки там був другий склад, там Дешам вже не вирішив якихось особливих своїх завдань, і в принципі це теж ні до що не попливало. А з гри то попробуйте ще ці Франції забити, і тут в нас знову ще один прихований такий фінал буде, чия філософія десь захисна, глибоко захисна така, що в принципі фанати збірної Франції розповідають про те, що будь ласка, вибивайте нас з того турніру, щоб звільнили Дідьє Дешама, тому що ми не можемо вже дивитися ні на цього тренера, ні на те, що цей тренер, теж опорник, до речі, просто пропонує і показує на полі. Ну, тому що він дійсно, він настільки якісно вбиває якісь козирі, настільки зосереджується на вбиванні козирів атакувальних суперника, що просто забуває десь і про свою вже атакувальну гру. Це вже не настільки важливо, це вже для мене трошки було дивно, і така ставка французів на серію пенальті, але помітно, що вони, напевно, тиждень, а то й два вже тренували, можливо, з групового етапу ці пенальті, тому що дуже вони так підійшли фундаментально, били дуже в кутики, високо. Захисники, півзахисники, не було важливо, як хто там саме бив, тому що, в принципі, вони
розуміли, що з Португалії, та й не тільки з Португалії, можливо, це їхній шлях, от як Італія на минулому Євро проходила через серії пенальті, то зараз цей шлях такий вони собі уявляють проходження до фіналу, і вже в фіналі, можливо, їм легше буде дихати, тому що, напевно, найскладніший зараз буде суперник, найскладніші суперники взагалі по цій сітці чемпіонській, топовій, грандівській, і з Іспанії теж доведеться робити цю ставку на те, щоб просто нівелювати атакувальні скіли. І те, що робиться збірна Франції, це досить якісно, але, знову ж таки, в попередніх матчах не часто ми бачили так, щоб Меняна просто от розстрілювали з кількох метрів, десь і суперники трошки побоювалися грати в більш такий сміливий футбол. Ну, хоча, пам'ятаємо, цей скасований гол трошки незрозуміло для мене, з яких причин збірна Нідерландів, де заважав, не заважав Дюмфріс Меняну. Тобто, вже були такі передумови, що десь ці провали починаються. І, в принципі, ну, не знаю, мені здається, що Саліба не настільки там 100% надійний в парі там з Упамекано, і це даватиме якісь можливості, це даватиме шанси іспанцям на те, щоб там прийти Франції і прийти вже в фінал. Тому що значною мірою теж ця команда полягає на тому, що просто рятував Меняна, ну, але поки що Меняна, попри те, що він там в першому таймі дуже ризиковано прийняв м'яч і відпустив, ну, добре, що там було не до, біля своїх воріт, а тільки кутовий португальці здобули, але, ну, такі якісь речі, він теж такий голкіпер, який дуже надійний, але в якийсь момент він може дати слабину і просто щось вичудити. І от ти згадуєш, що цей дует в захисних рядах Франції, йдеться про Вільяма Саліба, а також Упамекано, дійсно, справді вони не настільки надійні, як до прикладу, дует Саліба і бразилець Габріел в лондонському Арсеналі. Оце ці хлопці славляться своєю взаємодією і супернадійністю, і вважають їх, напевно, що найкращою парою захисників в рамках англійської прем'єр-ліги, і справедливо. А от Упамекано, в принципі, людина така, яка полюбляє привести на власні ворота. Цього не трапляється на чемпіонаті Європи, але зрозуміло, що в Мюнхенській Баварії він спеціалізувався на тому в рамках Ліги чемпіонів і в рамках Бундесліги на тому, що не надто надійний і може начудити позаду. От бачимо, якось знайшов правильні слова або правильно вміє інкрустувати Дешам оцього футболіста в збірну Франції. І так, я трішки несправедливо сказав, типу, що Франція просто така стерильна в захисті. Вона дозволяє біля своїх воріт створювати моменти. Як ви бачили, португальців навіть їх було більше, з огляду навіть не лише на око, але й по статистиці, якщо заглянути на показник XG. І, до речі, до скандального епізоду, який трапився із Кіліном Мбаппе, який, як відомо, не був присутнім на полі під час серії післяматчевих пенальті, але просто надемоційно вболівав за своїх співвітчизників, які забили усі 5 м'ячів у ворота кошти. І от щодо персони Кіліана Мбаппе, він перейшов дорогу і зажерся з ким? З лідеркою ультраправої партії, Національне об'єднання Марін Ле Пен, яка, як відомо, у першому турі парламентських виборів у Франції посіла перше місце, набравши 33%. І зараз в французів має відбутися другий тур виборів. І Мбаппе перед ним сказав наступне, що це катастрофа, що відбувається, що перемогла на виборах Ле Пен. І, будь ласка, французи, ідіть на виборчі дільниці і змініть ситуацію, бо ми невідомо, куди котимося. Після цього з'явилася в інфополі вже Марін Ле Пен і сказала наступне, розкритикувала досить різко Мбаппе і сказала, що французи, цитуючи її, втомилися отримувати уроки моралі та вказівки щодо голосування. І я думаю, що Мбаппе дуже класний футболіст, розповідає Марін Ле Пен. Але ця тенденція акторів, футболістів, сповіків говорити французам, за кого їм голосувати, особливо говорити тим, хто заробляє 1400 євро на місяць, а от ти, Мбаппе, мільйонер і живеш за кордоном, починає сприйматися погано. І натякає, в принципі, Ле Пен, що він, Мбаппе, не є яскравим представником, середньостатистичним представником французьких іммігрантів, бо він мільйонер, живе за кордоном, заробляє просто неймовірні гроші, і не йому радити, за кого голосувати французам. Отака от критика. І бачимо, наскільки популярний Франції Мбаппе. І нагадаю, що свого часу Ніколя Саркозі з ним зустрічався, щоб він не покидав Парі Сен-Жермен, не переїздив з Парижу. Після цього Еммануель Макрон, чинний президент, бачився із Мбаппе, також прохав, щоб він не покидав Францію, але Мбаппе вирішив інакше. Як відомо, він з наступного сезону перебуватиме в суперзірковому Галактику з вже новому Флорентіно Переса. Йдеться про мадридський Реал.
Так, це така трохи надія Макрона десь можливо наростити свій рейтинг завдяки тому, що він непогано так спілкується з Мбапе і його таким обличчям, таким прихованою довіреною особою може бути. І якщо збірна Франції десь далі пройде, то можливо це трошки збільшить шанси Макрона уникнути катастрофи, тому що президент Франції розповідає про те, що навіть під загрозою зараз Олімпійські ігри через те, що просто в разі приходу цих ультраправих Лепен, які є виразно проросійськими, які розповідають про те, що заберуть одразу ж дозвіл на биття ракетами вглиб території Росії французькими, тому що там якісь червоні лінії вони вже собі в головах своїх малюють. Тобто ховаються за якимись прекрасними картинками такими, що уникнути участі Франції в війні, за тим, що просто вони хочуть зменшувати допомогу якісно і кількісно, яку отримує від Франції з Україна. І, відповідно, нам, в принципі, теж десь, можливо, в цьому контексті доводиться вболівати за Мбапе і за Францію, але, з іншого боку, збірна Франції так грає з Дешамом, що, ну, не знаю, Дешам робить все, щоб цей вплив Мбапе, щоб вплив навіть Франції при позитивних результатах, він не дуже багато балів додавав Макрону, тому що, ну, стиль цієї гри, повторюсь, величезну критику Франції викликає, і говорили французькі ЗМІ перед тим, що коли ми побачимо нарешті справжнього Грізмана, Мбапе, чи Франція з'явиться хоч колись на полі на цьому чемпіонаті Європи. Ну, але таке враження, що вона не дуже збирається з'являтися, і вона просто намагається таким тихою, дуже тихою сапою, дуже такою незрозумілою, наскільки насправді цей потенціал цієї команди, чи вона дійсно така погана, чи вона дуже так добре прикидається і просто економить сили на фінальній стадії. І якщо вона справді така погана, ну, то в нас теж погані новини, що це також може якось негативно вплинути на політичні розклади Франції, які також публічно десь впливають на ситуацію в Україні. І, до речі, про Маріну Лепен. Нагадаю, що вона назвала не ведмежою послугою, а розкритикувала МЗС російське, яке привітало її з перемогою на виборах у Франції у першому турі. І що запостили начебто російські дипломати, сказали, підпис звучав наступний, що нарешті от Франція взаємодіє своєю зовнішньою справжньою політикою, яка відстоюватиме справді національні інтереси і позбудеться диктату з боку Вашингтона і Брюсселя. На що, в принципі, Марін Ле Пен вийшла в інфополе і досить різко відреагувала, і назвала це прямим втручанням у вибори. Дякую, не потрібно дотичним бути до моєї партії і перемоги в першому турі парламентських перегонів. І, власне, бачу, ну, можливо, вона одне заявляє, а можливо, буде так, як і з Дональдом Трампом, що він одне перед виборами заявляє, а коли заходить на президентське крісло, робить зовсім інші вчинки, або його радники змушують робити зовсім інші вчинки. Можливо, так само буде і з Марін Ле Пен. І отак наприкінці нашого запису, наприкінці чергового випуску на Футбол 24, ми вийшли за межі футбольного поля, за межі футболу, в принципі, і показали, що гра національної збірної Франції, також її яскравість може вплинути на стосунки між Францією та Україною. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати вчорашні два чвертьфінальні поєдинки на німецькому Євро. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач, аналітик футбольний, а також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося на записах, на аналізі наступних матчів чвертьфіналу. У мене в руках знаходиться офіційний м'яч Євро-2024 Фузбаліба. І щоб його виграти, потрібно просто вгадати рахунок одного з поєдинків цієї Європершості. Посилання залишу на статтю під цим відео в коментарях.